Ми маємо створити політику власну, яка називається Українська ветеранська політика. Вона має в першу чергу сьогодні показати, що людина, яка воювала, це людина, яка має право на те, що вона може в майбутньому мати місце роботи, вона має право на те, щоб гідно пересуватися і зайти чи в бібліотеку, чи в заклад надання адміністративних послуг. Вона повинна змінити місце свого проживання. Вона повинна почувати себе повноцінно в цьому суспільстві. Це саме найважливіша політика.